Штурмове Різдво. Негода зіпсувала європейцям святвечір, адже багатьом доведеться його провести в аеропортах та на вокзалах. Через стихію, яка лютує у Європі, вже закриті аеропорти у Британії та Франції. Найбільше дошкуляє вітер. Він такий потужний, що зриває дахи будівель. На тепер відомо про щонайменше 5 загиблих. Без електрики у Франції 250 000 будинків. Влада застерігає людей не полишати домівок без потреби, бо вітер не вщухатиме.